Одним із важливих напрямків роботи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області є попередження виникнення надзвичайних подій і ситуацій, а також мінімізація їх негативних наслідків. І орієнтований він у першу чергу на молодь. Спільно з обласною бібліотекою для юнацтва рятувальники провели не один пізнавальний захід з тематики безпечної життєдіяльності. Чергова зустріч у стінах цієї книгозбірні відбулась цього тижня у рамках спільного проекту «Life Safe» зі студентами Кіровоградського будівельного коледжу. Рятувальники розповіли юнакам та дівчатам про різні небезпечні фактори сучасного життя та способи захисту від них. Наприклад, майбутні будівельники дізнались, за якими ознаками можна розпізнати замаскований вибуховий пристрій, якщо він зовні схожий на звичайний предмет, та як поводитися при виявленні різних боєприпасів, на що необхідно звертати увагу, перебуваючи у людних місцях, та як поводитись при зустрічі з озброєними незнайомцями. Студенти визнають, такі знання необхідні молодим людям, адже біда може прийти несподівано і діяти потрібно вже з перших секунд. Всю викладену інформацію працівники управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області та навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності супроводили показом слайдів, відеороликів та макетів боєприпасів. Чим краще людина поінформована про порядок дій у надзвичайних ситуаціях, тим менше піддається паніці, тим рішуче діє, тим більше шансів у неї на порятунок, впевнені викладачі будівельного коледжу. Ця зустріч дуже цікава тим, що саме вони подивилися, що їм про це розповіли фахівці. От. І вони тепер уже будуть більше знати, зможуть врятувати і допомогти не тільки собі і врятувати себе, але надати допомоги і іншим. Питання цивільного захисту залишається актуальним. У житті чимало небезпечних факторів, яким потрібно протистояти. Тож ця зустріч, організована працівниками бібліотеки та служби порятунку, не остання. Впродовж року рятувальники ще неодноразово зустрінуться зі школярами та студентами, щоб познайомити їх з порядком дій в різних надзвичайних ситуаціях.